Стосовно 30 днів. За один день можна знищити державу. За один день. Формула Портнова, Медведчука, а вірніше Путіна – це тріумвірат. Двохпалатний парламент, імперативний мандат, коли депутату забороняють, так мовити, бути вільним депутатом, а прив'язують до якоїсь фракції. І третє – це позбавлення депутата депутатського імунітету. Депутатського імунітету. Люди радуються, веселяться, о, депутати не будуть мати імунітет. Значить, вони будуть повністю керовані. Повністю. Отже, двохпалатний парламент – це федералізація. Чи Україна вже розірвана? Так? Кравчук, я в цій студії у вас це говорив, Кравчук зробив Кримську автономію. Де зараз Крим? Отак буде з кожною областю. Будуть відривати, будуть давати автономний статус, ще парламенту утворять обласні і так далі. І так Україну розірвуть. Отже, таким чином, те, що ви запитуєте, що оця вся наволоч, оці вороги України і українці, і кримських татар, підняли голову, не просто підняли голову, вони мають політичну реабілітацію. Вони йдуть до влади. Суди знімають з них будь-які гріхи. Люди абсолютно вільно зараз гвалтують медійний простір. Медведчук і вороги скупили 3/4 медійного простору України. 3/4. Майже всі канали. Отже, таким чином, тільки тому, що Зеленський – це є абсолютна доказова база, хто такий Зеленський, яка функція Зеленського. Не його як особи, це не особа. Це шут. Зеленський – це мається на увазі оця вся громадіна, да, яка прийшла разом з Зеленським. І вони всі недаремно підняли голову. Недаремно підняв голову, як я кажу, бивших не буває. Але ж Філарет, який руйнує Українську православну церкву. Тому що бути екзархом України в комуністичні часи при Брежнєвих, при Хрущових, при Андропових ніколи не можна було. Він їх бреше. Це людина законсервована КДБ. І він робить за свою страшну справу. Це все стається зараз. Паре, Філарет, підняття голови оцього всього зла, яке нищило Україну. Це стається тому, що президентом став Зеленський. Але президентом був Порошенко, і протягом 5 років Віктор Медведчук вже спокійно тут був. Да, не було скуповування інформаційного медіа такого масового, але врешті-решт Медведчук спокійно ходив по цій землі, не переховуючись. Я вам скажу так, що певно, що одним з найбільших критиків Порошенка був я. В зв'язку з медичною реформою, яка є злом, 100% злом для України, в зв'язку з його нерішучістю, або вірніше, хай він мені вибачить, імпотентністю. Чим це викликано? Можливо, якимись спільними інтересами, можливо, якимись грошами, а можливо, і страхом когось чіпати, щоб його не зачепили. Одначе результатом цього стало те, що прийшов Зеленський. Те, що Порошенко сказав, що ми це застовбили де? В Конституції, даруйте слові, це вітер. Можна роздмухати, навіть не міняючи Конституцію. Зараз Конституція взагалі, вона не функціонує, немає. Конституційний суд її викинув в смітник. Томос дали. Філарет. Томос недійсний. Пішли колоти не російська церква, а Філарет. Отже, стосовно Ради Європи, стосовно НАТО, рішення ПАРЕ показали дулю. Не буде цього. У вас записано в Конституції Дотафіні, це в вашій Конституції, в вашій книжечці написано. Оце результати діяльності Порошенка. І те, що коли були перші дні після Революції Гідності, всі ці наволочі, всі ці сволоті можна було знести голову. І очистити країну. До тих пір, поки Україна не буде будувати свою державу як Ізраїль, який плювати хотів на міжнародне право, він дбає за що? За свій народ маленький, який весь час в стані війни. І дає результати, можливо, найкращі в світі стосовно якості життя, стосовно особливо безпеки. Мова, армія і віра. Ось тріумвірат Ізраїлю. І якщо Україна дійсно мова, армія і віра, і так як Ізраїль боронить себе, десь там сидить бандит, десь там сидить Янукович, десь там сидить Азаров, десь там сидить Портнов, десь там сидить Фірташ. Що робить Ізраїль? Тихонько самоліт,
не вдається вивезти його в Ізраїль і судити його, вони вбивають там.